Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику. Це означає, що наступні дві години ми проведемо в компанії одне одного. Ну і звісно, крім того, що у нас 15:20, у нас з вами ще і 581 доба. 581 доба, коли кожен на своєму місці має робити все від нього залежне. Поки наші Збройні Сили України зменшують популяцію ворогів наших на фронті, ми з вами тут робимо все для того, щоб вони там ні в чому не мали потреби. І вже традиційно ми відкриваємо з вами сайт фонду 24-го каналу. І от буквально за вчорашній день ми з вами зробили 30% збору від необхідної суми, а необхідна сума складає 540 тисяч гривень. І йдеться ця сума необхідна для того, щоб закупити 5 дронів Mavic 3 для 30-ї окремої механізованої бригади. І там служить легендарний аеробомбер, і їм, зокрема, необхідні ці 5 дронів для того, щоб мати очі, для того, щоб зазирати вглиб територій окупованих, для того, щоб бачити і стежити за тим, як себе там поводить ворог, і для того, щоб навіть десь, знаєте, передбачати його наступні дії, або ж запобігати їм, не даючи можливості втілити їхні плани в життя. Ми зараз бачимо ці неймовірні ту неймовірну роботу Збройних сил України, яка відбувається в глибокому тилу, і про яку чомусь дуже мало говорять на болотах. Але нічого, ми розкажемо, нам не складно, знаєте. Тож, давайте розпочнемо з того, що «Нікакого Калінінграда не существує». Я думаю, що це аргумент, який ви можете тепер приводити в будь-якому спорі. От де б ви не були, знаєте, їдете на закордонщину вести автівку для Збройних сил України, перебуваєте у відпустці за кордоном, і в цей самий момент, якщо десь поруч чуєте «8 літ бомбіля Донбас», можете сміливо говорити про те, що «Нікакого Калінінграда не существує». Ну і чому я з Калінінграда рада розпочала, тому що, знаєте, мені в тому числі дуже приємно, що в якийсь момент ті тренди, які ми задаємо, вони стають мейнстрімами. Я пам'ятаю, як після 24 лютого ми в ефірах 24-го відмовилися називати ту територію Калінінградом. Ми її завжди звали Кёнінсбергом. І от цей тренд, він тепер стає не просто популярним, а він тепер набирає іншого формату, він тепер офіційного формату набирає. Я про що? Я про те, що Естонія слідом за Литвою планує повернути тепер історичну назву так званому Калінінграду. Парламентська комісія закордонних справ дійшла висновку, що краще було б користуватися його ісконно не руською назвою. Ісконно не руська назва, тому що Калінінград, я нагадаю, не має нічого спільного і нічого, в принципі, до Росії, до території Росії. Так от, вони вирішили називати його тепер Кёнінсберг. І оскільки гарна думка, вона ж приходить всім одночасно, то одночасно з Естонією ця гарна думка, вона прийшла Латвії, Литві та Польщі. І вони вирішили, що а чого би ні, чого би не повернути ту назву тепер цій території, а не от це от все, а не йти на поводу у тих великих територій болот, які намагаються диктувати свої правила світу. Ми, в тому числі, на своєму прикладі, як би нам того не хотілося, але довелося, та, довели всьому світу, що позиція стримування, позиція домовляння, позиція вмовляння, позиція пояснення, аргументування не працює з тимчасовою територією Росії. Тому що вони алогічні, тому що вони не можуть зрозуміти логіки, тому що причинно-наслідкові зв'язки в них порушені. Ось ця система не працює. Тому говорити з ними нормальною, адекватною мовою, з мовою цифр, фактів, аргументів, не допомагає. Там діє тільки один метод. Метод протидії. Метод аналогічних дій у відповідь. От тоді вони розуміють, якщо ви б'єте по енергоструктурі України, то отримуєте також відповідь по енергоструктурі своїй. Якщо ви розказуєте про те, що це ісконно руські території, тоді ви віддаєте все те, що ісконно руському народу не належить. Ну і відповідно це от працює так. Тільки на власному прикладі можна показати їм, як це працює. І, відповідно, мова сили, вона завжди працює на території Росії. От щойно ти б'єш їх по руках, в цей момент вони прекрасно собі вміють затикати роти.
Також члени комісії дійшли висновку, що замість нинішньої назви російського міста Кінгісепп доцільно використовувати його колишню назву, таку як Ямбург і Ям. Можливо, ви чекаєте якоїсь реакції на болтах, типу «весь мір проти нас», максимальна от ця от русофобія і все таке інше, але ні, їм там зараз не до того. Їм зараз не до того, тому що їм треба терміново закінчувати війну. Ну, точніше, СВО. Тому що напередодні Путін поставив їм терміни. Ну, а Шойгу їх озвучив. Каже, закінчити СВО планують до 2025 року. Питання, звісно, чого саме 2025-й? Вони бум в Криму туристичний прогнозують в 2025-2026-му. Вони СВО закінчення прогнозують в 2025-му. Десь дівся 2024 рік, але, тим не менше, все одно питання залишається. А чого саме 2025? Чого ви вчепилися так в цей рік? У вас бюджет до цього року закінчиться? Чи ви розумієте, що далі тягнути буде неможливо? Чи Путіну хтось озвучив з лікарів дати і сказав, чувак, тобі залишається жити там, не знаю, 15 місяців? І він каже, все, війну треба закінчити до 2025 року. Ну, звідкись взялася ця цифра дивна? І знову ж таки, як можна, ну, СВО ж йде по плану, вони говорили, та? Чого ви вирішили його вдруг заканчувати в 2025 році? Все ж йде по плану. Дивіться, який прекрасний план. Тільки Путін сказав про цей самий план. Відразу порт Новоросійськ, Севастопольська бухта, там знищений десантний корабель, я нагадаю, і також підводний човен в Сухому доці. Підірвали ППО «Тріумф» за 1,2 мільярди доларів. Удари по Курську, 100 тисяч абонентів без світла, аеропорти. Також були по військових частинах РЛС і ППО. Ну і, відповідно, як вишенька на всьому тому торті, це удар по штабу Чорноморського флоту у Севастополі. Чи то Путін не про цей план казав, коли казав, що все йде по плану? Странно. Ну, не знаю. Але от питання залишається все ж таки актуальним, що їхні мальчики мають зробити за ці 15 місяців, або можуть зробити за ці 15 місяців. Тут уже, знаєте, питання залишається відкритим, тому що, ну, не зрозуміло, чому вибрана саме така дата. І спочатку, знаєте, от ця трансформація від Київ за 3 дні, 2-3 тижні і все, бровь піднімем, план Бліцкріга, якийсь там у них був прыжок мангуста, ну а тепер 15 місяців для того, щоб завершити СВО. Ну, до речі, це ж не єдина дата, яка з'явилася, не тільки 2025, не тільки ця дата прозвучала, а ще одна дата, яка звучить як жовтень місяць. До жовтня Путін нібито наказав Шойгу зупинити український контрнаступ. Не знаю, чим має зробити це Шойгу. Ми бачили лінію Суровікіна, та, який виставляв зуби дракона і мінував територію. Як Шойгу має зупинити український контрнаступ? Я не розумію. Але щойно з'явилися ці дати, щойно були вони озвучені, що український контрнаступ треба зупинити до жовтня місяця, відразу з запорізького напрямку хлопці сказали, тримайте отак от за нас кулачки і додатково помоліться за нас, тому що ми йдемо робити свої справи. В один момент росіянські воєнкори і інші, як би їх так назвати, інформаційні мерзоти різні, почали там в своїх телеграм-каналах відразу, знаєте, хором кричати про якесь серйозне загострення обстановочки на запорізькому напрямку, особливо в районі роботи Ноа-Вербове. Там наша арта, кажуть, відпрацювала доволі непогано, а якщо бути точніше, то наповну відпрацювала. І пішли далі вже штурмовою бронею, і хлопці попросили, знову ж таки, да, там і допомагати, і тримати за них кулачки, і зайвий раз не заважати. І доволі жорстко, таким чином вони відповіли на доручення Путіну зупинити контрнаступ до жовтня. Кажуть, ну, що ж,
Давайте, зупиняйте, подивимося. Мені цікаво, хто має зробити, знову ж таки, кому Шойгу може ще поручити завершити контрнаступ. Може, командувачу Чорноморського флота це має зробити він, хоча я не знаю, чи можна голограмам щось доручати, чи не можна голограмам щось доручати. Давайте долучаємо до нашої розмови колишнього співробітника Служби безпеки України, експерт Інституту майбутнього Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, я вас вітаю і слава Україні! Пані Катерина, вітаю вас, героям слава, і дуже дякую, що запросили. Смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь, рада вас бачити. І скажіть, тут бачите, якісь нові дати з'явилися. Ми дуже любимо путінські дати, вони нічого традиційно не означають, але тим не менше він продовжує їх виставляти. Зупинити контрнаступ України до жовтня, закінчити СВО в 2025 році. У вас є розуміння, звідки ці цифри взялися? Бо я вже подумала, я ж кажу, за 2025, можливо, Путіну сказали, що йому жити залишилось 15 місяців, він такий, ну, можливо, 16. Він каже, так, 15 вам для того, щоб завершити, і місяць для того, щоб я пожив, типа, от, в мірі і злагоді. Так, дивіться, з приводу першої дати, яку ви назвали, зупинити до 1 жовтня, тобто за 72 години просування, да, український наступ. Це було посилання на Інститут вивчення війни. Звідки вони взяли такі дані, я не можу достеменно сказати, тому не можу верифікувати, чи був такий взагалі наказ у Путіна до Шойгу, чи не було його, не зрозумів. А ось з приводу такої іншої дати, 25-й рік, коли Шойгу, він там каже, от 25-й рік, там закінчити, я це розцінюю як встановлення хоч якогось показчика тієї трьохденної спеціальної військової операції, яка вже триває майже 2 роки, да, вони хоч якось виставляють собі орієнтири на 25-й рік. Це для проведення планування всередині Міністерства оборони, це бюджетне планування, це планування виготовлення озброєння різноманітного, боєприпасів, техніки, ну, це всередині Міноборони, і для різного роду підрядників, які там виготовляють запчастини якісь. Ну, для всього ВПК Російської Федерації такі собі орієнтири, 25-й рік, будь ласка, робіть бюджети, будь ласка, робіть контракти, вкладаєте довготривалі, ну, більше, ніж на декілька місяців, і працюєте. Тобто тільки з цієї сторони я поки що розцінюю ось ці заяви про 25-й рік. Але якось, знаєте, так цікаво, що випадає 2024, в принципі. От ми буквально, скажу, вчора з'явилася інформація про те, що туристичний бум очікується в Криму в 2025-26 роках. Ми такі, а де 24-й? СВО треба закінчити до 2025 року. А де 24-й? А що ви будете робити 24-го? Ну, 24-го в них вибори. Вони будуть обирати Путіна. Можливо, вони ще не вирішили, що робити в 24-му році. Але, ну, дійсно, я собі всю цю конструкцію бачу в такому вигляді, що їм потрібно вставити орієнтири, оскільки в росіяни, ну, я не думаю, що пересічні, а ось ті, хто при владі, ті, хто займається бізнесом, заробляє гроші, в тому числі на ВПК, вони хочуть бачити хоч якісь орієнтири. Оця ось триденна спецоперація, вона дуже-дуже затягнулася вже майже там на 600 днів. І вона вводить в турбулентність все, без перебільшення, російське керівництво. Навіть ті, хто кричать за війну, але вони хочуть бачити хоч якісь рамки, коли ця війна закінчиться для них. От коли була там, вони ж там люблять згадувати, Велика Отечественна. Ну там було що? От до Рейхстага дійдемо, все буде ок. Да? Взяли Рейхстаг, розвальним Рейхстага удовлетворен, все нормально. Які дедлайни тут в цій війні, де фінішна пряма, ніхто не знає. Це ось, мабуть, перше таке бажання з боку російської влади хоч якось визначити, що 25-й рік ми плануємо завершити. Зрозуміло, що українські збройні сили будуть робити, що, ну, все від них залежно, щоб війна закінчилася до цієї дати і не в інтересах Російської Федерації. Ви сказали про те, що, ну, я теж схилялась до того, що певно бюджет розрахований до того, що до 2025-го ми війну ще потягнемо, а як далі, там вже під великим знаком питання. Хоча, знову ж таки, ти дивишся на витрати Росії на війну, які вперше перевищать і видатки на соціалку, і навіть, сказали, сягнуть тих цифр, які колись були при Совєтському Союзі, що просто витрачати планують дуже багато або ж максимально з того, що вони можуть собі дозволити.
то ставка на це, що от максимально вони зараз у 2024-му пустять ці гроші на там зброю, те, що вибухає і стріляє. І знову ж таки, ми ж розуміємо, що напевно, якби там 2 роки тому, то це була би на ці гроші можна було би отаку гору зробити, та всього. А тепер на ці же гроші можна зробити отаку гору, тому що треба ж завести десь через треті країни і знайти, хто тобі всього того інструментарія притащить. А ось ви поки розказували, я можу з вами обговорити ще один сценарій, який, можливо, пояснить, чому саме 25-й рік. На 24-й рік заплановані вибори в Російській Федерації, і в 24-му році вибори в Сполучених Штатах Америки. Російська Федерація просто шалена, вони неймовірно бажають перемоги будь-якому опозиційному кандидату, маю на увазі від республіканської партії, який зупинить цю війну. Наприклад, Дональд Трамп, він анонсував, що якщо я переможу, да, то я завершу війну за 24 години. Яким шляхом? Да? Просто припинять передачу Україні всіх боєприпасів, озброєння. Там окремий кандидат від республіканської партії, не пам'ятаю прізвище, взагалі сказав, що до НАТО Україну? Ні в якому разі Україна до НАТО не піде. І ось росіяни на це дуже сильно розраховують, тому ось такий собі план, що в 24-му році вибори, а в 25-му вже буде святкувати перемогу, оскільки у України банально немає чим воювати взагалі і як рухатися вперед. Тобто такі собі плани у росіян. І ви правильно згадали про 40% бюджету, які будуть витрачатися на ВПК Російської Федерації. Тобто це дійсно гонка озброєнь в класичному вигляді, як вона була 40 років тому, коли колапсував Радянський Союз. Тоді я нагадаю вашим глядачам чергове, що у 83-му році Рональд Рейган, президент Сполучених Штатів, анонсував таку дуже ексцентричну програму «Зоряні війни», яка, він надихався цим цією сагою «Зоряні війни», вона називається «Стратегічна оборонна ініціатива», СОІ. Там було багато різних програм, там якісь там космічні лазери, протиповітряна оборона, просто надзвичайно. Російська Федерація, Радянський Союз, перепрошую, він просто не потягнув, він просто надірвався від цієї гонки і колапсував. Звісно, це була не єдина причина, але зараз, в принципі, ми бачимо плюс-мінус таку ж саму ситуацію, плюс надзвичайно великий вік того політбюро, тих членів політбюро, які сидять в Російській Федерації. Середній вік там Шойгу 68, да, Путін 70, Патрушев 72. Тобто гонка на лафетах найближчим часом може росіян очікувати. Але в чому велика різниця, я підкреслюю, між Західним світом та Російською Федерацією? Росіяни, коли розганяють цей бюджет, вони роблять це за рахунок бізнесу, вони знімають з них додаткові податки, змушують переплатити, що роблять реприватизацію, скорочують соціальні програми, освіта, охорона здоров'я по регіону. Там вам лікарня? Ні, не потрібна. Дорога? Та, через 2 роки повертається? Може зробимо. Да? Це роблять в Росії. А в західному світі це не робиться так. Там я впевнений, що жоден мешканець західного світу, країни, яка допомагає Україні, не відчуває на собі негативних цих ознак гонки озброєнь. Навпаки, наприклад, там, я думаю, там мешканець Аризони, Алабами, там Каліфорнії, навпаки, відчуваєш, там, наприклад, Lockheed Martin щось будує, новий цех з виробництва боєприпасів, да? І зарплати пропонують там, непогані, not bad. Земельні ділянки купляють, розширюють виробництво, замовляють верстати, замовляють запасні частини. Тобто там дійсно розвивається економіка. А в Росії це вичавлюють, передостаннє з росіян. Якщо повернутися до цих соціальних видатків, знову ж таки, я розумію, що там за 581 день ми вже викреслили цей пункт, що колись холодильник переможе телевізор. Але тим не менше, коли видатки на війну складають більше, ніж на соціальну програму, коли Путін виходив на свої оці чергові розмови з нарідом і розказував їм про те, що так, материнський капітал більше, землю крестьянам, значить, фабрики працюють, денег більше дадим. А тут все, треба трошки ще піднапрячся, тому що все йде на війну.
Да, отак вона йде. І ну ви правильно кажете, холодильник поки що не перемагає, оскільки працює ще кримінальний кодекс, який дуже активно б'є по тих росіянах, які починають задавати незручні питання. Там а почему? Да, ну, хлоп отримав статтею за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Вийшов на одиночний пікет, виїжджаєш на оглядову екскурсію до там найближчого СІЗО за місцем реєстрації. Тобто все в них поки що ну так працює. І поки росіяни як овочі, дійсно як барани, як овочі сидять по своїх домівках, сподіваючись, що рано чи пізно це закінчиться, і закінчиться їхньою перемогою, вони дуже-дуже сильно на це в цьому помиляються, оскільки Путін ставить на терези все, от все, що можна. Навіть, от давайте так, просто в кошмарному сні уявити, що, не дай Боже, Путін переміг. Так санкції ж не знімуть взагалі. Ну, окей, окей, давай не так, не переміг ні в якому разі, ні. Окей, от те, що він забрав у Україну, от зараз, да, оту ділянку, залишилося під Російською Федерацією. Все, вони там, її там, цей патріарх, хто там, Кирил, да, Кирил, він там похрестив все, там поїздив, да, викликали електронного батюшку, є батюшка, да, він там теж все похрестив, що там ще зробили, поставили кордони, все. Але ж санкції не знімаються, грошей в російському бюджеті більше не стане. Навпаки, ситуація буде з кожним роком ще гірше, гірше, гірше. Тут це ще раз показує, що жодних планів в них немає. Зрозуміло, що для нас, для українців, ну, від цього взагалі легше не стає, але просто для розуміння ситуації, коли кажуть, та Путін, він ж такий продуманий, він там всіх переграє. Нічого і нікого він не переграє. Це фейк, це... така інспірація, про яку чомусь всі вважають, що він ну супер-супер класний геополітичний гравець. Нічого він не геополітичний гравець. Всі геополітичні батли він програв минулому і програє цю. Знаєте, ну я розумію, що там на телевізорі немає жодної там опозиційної думки, але тим не менше періодично вони там дозволяють собі запускати якусь тезу, яка потім стане ну там. Через жарти, яка потім стане їх одною з головних тем. Зокрема, я дивилася там уривок якийсь Comedy Club про те, що долар уже стоїть 100 рублів. Скажіть, а у нас же є якийсь план? Ну, тому що якось треба розуміти. Є у вас план, містер Фікс? Так, у нас з самого початку був якийсь план, і ми його придержувалися. Так, да, ніхто про нього не знає, але да, такі жарти вилізають. Але подивіться, зверніть увагу, що Кремль після 24 червня, коли почався цей недобунт, після цього вони почали відпрацьовувати дуже активно навіть той було два табори, да, одні там проти війни, їх там одразу відпрацювали, і були ті, хто за війну, але вони дозволяли собі різкі нападки, там ви погано воюєте, треба ще більш ефективніше вбивати українців, да? Там критику дозволяв собі критику, ну той же самий Пригожин, той же самий Гіркін, дозволяв собі критику вищих посадових осіб. І всю цю когорту турбопатріотів почали відфільтровувати і кидати десь до СІЗО. Велику кількість адміністраторів телеграм-каналів, навіть по там міркам Російської Федерації, де там 90 тисяч підписників. Якщо він там десь просунув тезу, що ну там щось погано в Кремлі, у нас вже багато прикладів є, коли їх ідентифікували і просто таки закрили до СІЗО. Да, вони зараз в СІЗО знаходяться. Тому я думаю, що найближчим часом росіян чекає покращення в такому в лапках, що навіть пожартувати на цю тему буде вже неможливо. Можливо, навіть і коміків будуть закривати. Я думаю, спочатку будуть попередження дуже активні, що якщо будете ще жартувати, закриємо вам канал або заберемо ліцензію, і далі будуть вже дійсно реальні кроки. А от з приводу телевізора ще буквально два слова. От після розвалу Радянського Союзу, от дуже цікавий такий момент був, що росіяни не навчили себе, вони не відпрацювали таку культуру, наприклад, читати книжки. Да? Вони багато розказують, Пушкін, Лермонтов, то ж ми, ніфіга, фіга вони не читають, вони звикли дивитися телевізор. І ось саме з моменту розвалу Радянського Союзу йде їх любов до телевізора, і є просто якась шалена віра, що по телевізору ніхто ніколи нас не може обманути. От відсоток там 400% річних, от вклади там рубль, отримаєш там 400, вони йдуть вкладати. Вони робили це двічі, тричі, чотири і п'ять разів робили підряд під ці МММ, там різні компанії. Вони заряджали воду від телевізора. Ну, в принципі, там українці теж частково заряджали, але у росіян це набагато яскравіше це проявляється.
Ну і до речі ж, в'язниця і суд це ще не найгірше, що може статися, тому що ми вже бачили, як може син Кадирова та вирішувати питання. І в цей момент показова інше, показова те, що навіть у так званих депутатів не вистачає голосу для того, щоб назвати речі своїми іменами. Я про того, хто є і депутатом, і по совмістительству жіною Скабєєвою, про Попова, який написав пост і сказав, що не можна так собі дозволяти і не можна бити людьов. Тому ай-яй-яй. І коли в нього в коментарях почали питати, про кого ви, ну, може ви про людей, яких садять в автозаки, кажете, що не можна їх бити, чи може про тих, кого знищують десь там посеред вулиці на території Москви не можна так ділять. Можливо, ви так про це говорите? Чи ви про Кадирова таки говорите? То він не відповідає на ці питання і просто блокує людей, які там в нього це запитують. Тому навіть в нього не вистачає голосу для того, щоб назвати речі своїми іменами. Сказати, Кадиров був неправ, наприклад, або там ще щось. Там, до речі, вчора ще одна, здається, по судовій системі розказувала про те, що палити Коран погано. Так, а що Кадиров? Ці питання ми не коментуємо. Все. Тобто ще раз уявіть, будь ласка, як вся Російська Федерація, вона боїться, пам'ятаєте, оця ось дитяча там казка, да, там таракан, тараканіще, ну, от зараз Кадиров це такий тараканіще, да, всі його бояться, це ж Кадиров, він такий-сякий, там вийшла людина, да, там на якийсь протест в Москві, так, як ви кажете, з чистим аркушем паперу. Окей, хоп, його під руки і на оглядову екскурсію в СІЗО. Чеченці та взагалі мешканці Північного Кавказу їздять по Москві, там стріляють автоматичною зброєю в повітря. Ну, нормально. Тож люди, вони відпочивають, вони втомилися, хай собі відпочивають. От такий ось дуалістичний підхід в Російській Федерації до того, що відбувається. Ми вже вчора говорили про те, що скоро на території, на ісконно руської території треба буде захищати права ісконно руських. Але ми до того не маємо жодного відношення, нам своє робити. До речі, про ісконно руську територію. Знову ж таки, не можу натішитися цієї ідеї. Те, про що ми говорили від самого початку, що ніякого Калінінграда не существує, а є Кёнінсберг. І тепер Естонія, Литва, Латвія і Польща кажуть, до речі, кажуть, Кёнінсберг же ж. Немає ніякої калі. Да, чудово, чудово. Це тролінг дійсно надзвичайно великий. Якщо вони ще перейменуються все офіційно, змінять назви, то Кёнінсберг, він так. Я думаю, що навіть мешканці цієї локації їм буде простіше називати Кёнінсбергом і вважати, що вони дотичні до європейської якоїсь реальності, що вони в Європі живуть, а не в Калінінграді. Мені здається, що це як найкраще і доволі показово демонструє світу про те, як Росія втрачає будь-який вплив у світі взагалі. До речі, про вплив у світі, знову ж таки, BBC пише про те, що нібито Росія дуже хоче назад вернутися до Ради ООН. Я не знаю, як так сталося від моменту ізоляція нам на користь, санкції нам допомагають, до моменту візьміть нас назад до Ради ООН. І сказали, що обіцяють навіть знайти адекватні рішення для вирішення питань прав людини, чомусь навіть, да, навіть знайшли десь книжку якусь, яка називається «Права людини», в них там десь, певно, валялася в одному з дерев'яних туалетів. Ну і нібито сказали, що пообіцяють не перетворювати ООН на інструмент, який обслуговує політичну волю однієї групи країн. Ну, не знаю, як ви, я вірю. Це сльозами на очах, ви вірите, да? Да. Сльози радості мішають мені читати і говорити, вірити в ту новість. Ну, слухайте, ну дійсно, я сподіваюся, що в західному світі знайдеться люди, які скажуть, ні, ми вам не віримо, на ваші слова, ну, жодних кроків реально Російська Федерація не зробила, все тільки на словах. І я ще вам нагадаю, що Російська Федерація під час от своїх ось цих ось закидів, та, от роблять, давайте нам повернутися, або давайте сідати з цих перемовин, вони користуються східною моделлю перемовин під час війни. От є такі, як ви сказали, ще раз повторюю, є дві великі моделі, два сценарії ведення перемовин під час війни. Західна і східна. Західна що передбачає? Ну, війна, потім кажу, перемовини, да, все, зупиняємо війну, починаємо вести перемовини. Не домовилися, все, починаємо знову війну. А це, сподіваються, отримати від України росіян. Як росіяни бачать собі цю ситуацію? Вони ведуть бойові дії, да? Але перемовини
не зупиняють ведення бойових дій, вони продовжуються, і їм важливо затягнути будь-які перемовини стільки, скільки вдасться в той же час, коли, наприклад, Україна зупиниться, вони ж зупинилися, і росіяни да-да-да-да-да, ми теж, ми зараз останавливаємося, секундочку. Тобто, я до чого веду, що росіянам не можна вірити, що ми щось зробимо, що ми щось виправимо, навпаки, це буде сприйнято як слабкість сильного західного світу. Про слабкість. Тут ще один такий момент. Вчора на тому совіщанні Шайгу якось мільком показали цього начальника або ж керівника, або ж колишнього керівника та Чорноморським флотом РФ. Вони намагаються максимально видавати бажане за дійсне, показати всюди, що він живий, здоровий, прям як з цим, з Кадировим. Два місяці його не було видно, всі почали говорити про те, що з Кадировим що-то не то, почали його періодично десь показувати мільком збоку, ззаду, зі спини, голосом, картинкою, як-небудь, щоб тільки питань не було, що з ним. Коли у Піскова спитали, так, а що там з ним? Кажуть, не знаю, там щоб щось Україна вигадала взагалі. Як ви кажете, штаб Чорноморського флоту, ніколи не було штаба Чорноморського флоту десь на території Криму. Дивно. Так от, то вони його, значить, вчора показали мумію в цьому совіщанні, а сьогодні вже вирішили піти трохи далі і показали вже, як то кажуть, в повний зріст. Але є певні нюанси. Давайте глянемо на цю картинку або ж це відео і теж обговоримо. Чорноморський флот виконує задачі, які поставлено командування перед ним. Уверенно, успішно, виконує задачі і надводні сили, і підводні сили. И морская авиация, и береговые войска, вы знаете, что практически не сходят с экранов центрального телевидения подвиги наших морских пехотинцев. Указом президента Российской Федерации наша 810-я бригада морской пехоты теперь не только ордена Ушакова и Гвардейского, вернее, не только ордена Жукова и Гвардейского, но еще и ордена Ушакова. Это, наверное, первое в истории военно-морского флота соединение морской пехоты, которое удостоено ордена Ушакова. Взагалі не помітно, що два відеонакладені, або він писався на зеленці, або картинку наложили вже картинку на картинку на картинку, тому що якось, ну прям дуже, мене прям укачало в цей момент, коли я дивилася це саме відео. Для чого так бажано видати ось це бажане за дійсне, я не можу зрозуміти. Невже так важко визнати, що те, що відбулося в штабі Чорноморського флоту, залишається в штабі Чорноморського флоту. Ну, бо там вже попробуй розбери, де хто був. Пані Катерина, можете кидати мене тухлими яблуками, але я впевнений, що з ним, ну, в найкращому варіанті він в тяжкому стані. Це найкращий варіант, найгіршому, ну, для росіян його немає вже. Це дійсно свідчить про те, що вони тягнуть гуму, тягнуть час. Якщо б все було в них добре, якщо б, наприклад, там, да, наприклад, наша розвідка налажалася, помилилася, там, а він живий, да, то він повинен був вийти на камери з посмішкою і сказати, ну що, да, думали, що я помер, а я тут, тому там ваша розвідка не працює. Але от викидання таких концертів, де він взагалі, а не ні слова, ні півслова про те, що там атака на штаб, ми помстимося. Взагалі, в мене таке враження, що це десь орієнтовно 18-17 десь вересня записувалося десь плюс-мінус той період часу. І, ну, ще раз, це стара консерва. Взагалі, це не пояснює нічого, це просто дає можливість відтермінувати оголошення неприємного факту для Кремля, да, для російського Чорноморського флоту. Крім того, мене дуже потішило, щоб ми не тішилися, щоб ми, типу, не поставили собі цю галочку в список, що ще один знищений. Для чого? Це буквально ще два слова. Тішиться ця позиція Піскова. Да? От Пісков і от взагалі Кремль, вони знають за все. Вони знають за біолабораторії українські, да? Про отруйних комарів, про щурів, які росіян поїдають, про гусей знають, про англосаксів, мормонів, масонів. А от де командуючи Чорноморським флотом, вони не знають. Де Кадиров, вони не знають. Тобто це такі речі, які, в принципі, демаскують те, що в них дійсно проблема по цих напрямках. Тепер відповідаючи на ваше питання.
вони намагаються виграти час. Я вже колись казав, згадайте крейсер «Москва». Вони з Москвою тягнули стільки, скільки могли взагалі. І все, ви врете, нічого не попали. Ну, хорошо, попали, ну, чуть-чуть. Трішки пошкрябали той крейсер «Москва», він на ремонті. Потім показували якісь постановочні відео з якимись там людьми, кажуть, що це є екіпаж крейсера «Москва». Тобто вони тягнули гуму. Можливо, в намаганні зібратися з думками, щоб потім щось видати, або сподіваючись, що порядок денний, інформаційне наповнення кожного дня, воно буде настільки масивне, що буквально там за 3-4 там, дні, можливо, за тиждень, вже ніхто про це не згадає, і можна не відповідати на зручні питання, в першу чергу, серед, ну, від своїх громадян, від свого вищого керівництва, там, не знаю, там, генералів, контрадміралів та там російських військових взагалі. Ні, ну коли це там мальчики на крейсері «Москва», ну десь пішов, заблукав, невідомо в якому напрямку уплив, можливо, повернеться. Можливо, там у нас вже Бірмутський трикутник перенесли десь на територію Чорного моря, біля Криму організувався, він просто десь потерявся, він обов'язково випливе, але трохи пізніше. А що стосується такого вищого керівництва, ну воно ж помітне. Тобто ти ж не можеш просто так замаскувати історію. Чого тоді не маскувати історію, я не знаю, з тим же там Пригожиним? Чого не маскувати? Я поясню. Так. Я поясню, дивіться, Пригожин – це була показова страта. Це не просто замаскувати, там було там 100-500 тисяч варіантів, як його можна було там отруїти, там новачок в труси йому запхати, як Навальному. Все це було можливо, все це було по силах ФСБшникам, ФСБ їх називають, да, на наші контррозвідники, називати їх ФСБ. Все це було можливо, але зробили показову страту, підстроїли все так, щоб вони сіли всі там, ось когорти, і Уткін, і він, і бухгалтер, всі в один літак, і показово знищити, щоб всі бачили. По решті, ну, решта військових взагалі в Російській Федерації, вони ноунейми, ми з вами про це колись казали, вони невідомі на загал. Ми вперше почули, як цей командуючий Чорноморським флотом хоч щось говорить своїм ротом, хоч його голос почули. Всі решта, вони взагалі нічого не говорять, окрім міністра оборони. Ну, там, може, ще Герасимов десь буквально півтора кадри покажуть, і все. У Путіна є великі такі забобони перед російським генералітетом, який, ну, на його переконання, може отримати велику славу, велику там, не знаю, там пошану з боку російського звичайного війська. Наприклад, як це був генерал Лебідь колись, 96-97 роки, коли він такий сапог сапогом був, але на нього російські військові там дивилися, оце генерал, молодець. І в нього була дійсно велика політична кар'єра. Путін не хоче отримати собі в конкуренти якогось, ну, плюс-мінус молодого та енергійного полковника, можливо, генерал-майора, героя війни, тому всі командуючі, всі військові керманичі цієї війни, вони просто сірі, як миші. Їх просто немає. Ну, та на фоні Путіна, я думаю, що в принципі не може бути нікого, хто може хоч... Ще гірше, да? Та, в інформаційному полі бути. Пане Іване, я дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам. За чергову зустріч і до наступної зустрічі в ефірі. Дякую. До зустрічі. Бережіться. Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України і експерт Інституту майбутнього, був з нами на зв'язку в цій годині. Тут я пропоную зробити нам з вами невеличку паузу на 10-15 хвилин, тому повернемося до нашої студії. Ще годину будемо з вами разом.